В Україні запустили мультимедійну платформу з вивчення кримськотатарської мови для дітей. «Бюльбюль» українською «Соловей» – освітній проект, який має познайомити дітей з мовою корінного народу Криму, його історією та традиціями. Команда «Бюльбюль» створила нові мультфільми з оригінальними образами, авторською музикою та методичні матеріали з вивчення кримськотатарської мови для батьків та вчителів. Досвідчені мовознавці та викладачі розробили картки з основних лексичних тем, словник із перекладом та вимовою кримськотатарських слів. Також платформа пропонує народні та авторські казки, пісні, конспекти занять, матеріали для ігор та творчих занять із дітьми. Програма розрахована на навчання дітей до 5 років. Матеріали можна використовувати у дитячих садочках, освітніх центрах, школах та онлайн-курсах. Дітям інших національностей цей контент стане допоміжним джерелом для вивчення ще однієї мови. Зараз питання кримськотатарської мови дуже актуальне та важливе, тому що у списку ЮНЕСКО кримськотатарська мова входить до мови, яка під загрозою зникнення. Тому подобного роду проекти дуже важливі для зберігання мови, для його розвитку. Основною ідеєю, місією цього проекту є якраз збереження кримськотатарської мови. І хочу також додати, що мова взагалі це не просто спосіб комунікації, це насправді такий шлях, коли через мову ми отримуємо якісь культурні коди, якісь традиційні коди. Ми розуміємо, що таке ідентичність. І саме з мовою все це і дитина, і людина взагалі отримує. Тому для нас цей проект дуже важливий. Методические пособия, которые мы разработали и включили в эту платформу, это очень важный момент, так как мы рассчитываем, что этим сайтом будут пользоваться не только дети и их родители, но и воспитатели. Сегодня это очень актуально, потому что мы готовились, мы анализировали, мы проводили опросы и понимаем, что сегодня школа полностью не может помочь восстановить кримськотатарский язык. И, скорее всего, это будут делать частные маленькие группы, организовываться в местах, где живут крымские татары в Крыму. Собран, наверное, уникальный конспектный материал, где воспитатели с опытом собирали в течение нескольких лет, может быть, десятка лет конспекты, и теперь уже ими можно воспользоваться и проводить небольшие уроки для маленьких детей, для обучения кримськотатарскому языку. Bir zamanda var eкен, bir zamanda yok eкен. Ondan da gayrı çoban da avga çıkmağa seviyor eкен. Коли ми говоримо про інформаційну політику, про інформаційну реінтеграцію, то я переконаний, що такі проекти, зроблені спільно із громадськими організаціями, з бізнесом, з спільнотами і державою, є важливою запорукою, щоб ми завжди тримали в важливому фокусі як тематику Криму, так і тематику кримсько-татарської мови, кримсько-татарського народу. І це було до повної деокупації Криму.